Запланований центр масової вакцинації в приміщенні колишньої райради у Волочиську сьогодні не відкрився, розповідає регіональна координаторка з вакцинації Волочиського регіону Наталія Байрачна. Додає, роботу центр розпочав минулих вихідних. МОЗ анонсувало п'ятий етап, який почнеться, на якому буде використовуватися Модерна, але Модерну ми отримуємо сьогодні. Тому на даний час у нас просто центр вакцинації буде працювати з завтрашнього дня. Додає, сьогодні всі охочі мешканці Волочиська та громади змогли отримати щеплення вакциною Pfizer на пункті щеплення місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут працює бригада, яка складається з сімейного лікаря та двох медсестер. Житель Волочиська Сергій Яніцький прийшов вакцинуватися вперше. Каже, на ковід раніше не хворів, почувається добре. Не був впевнений, що воно мені треба, але от зараз подумав так, що пора би може зробити. Додає, з його родини вже вакцинувались дідусь і бабуся. Вони раніше, я от не хотів, вони мене нічого не заставляли. Я собі коли захотів, прийшов сам. Хлопець прийшов на пункт вакцинації з дівчиною. Аріана навчається в Польщі. Каже, теж вакцинується вперше. І так буде краще, плюс великий контакт з людьми, то так буде безпечніше. Вирішила, що місяць назад зробити, за границю робити. Потім я приїхала, передумала. Потім в мене сім'я все вакцинувалася, і сьогодні приїхала на бабця, розказала, що так-так-так, ми ще вчора думали, і сьогодні вже вирішили і пішли. Далі, додає, вирішили вдвох з хлопцем прийти отримати вакцину. Аріані та Сергію лікар рекомендує півгодини побути на пункті щеплень. Обоє кажуть, почуваються добре. В жительки громади Маїси Малої в родини вакцинувався син військовослужбовець. Сама жінка, говорить, вирішила отримати щеплення сьогодні. Як всі, так і я вакцинуюсь. Треба. Сімейна лікарка Валентина Дорош говорить, перед вакцинацією обов'язковими є загальний огляд та вимірювання температури тіла. Проводимо опитування, чи раніше отримав якісь щеплення пацієнт, чи була якась реакція на щеплення, чи мав якусь алергічну реакцію, чи має якісь хронічні захворювання. От. Чи, наприклад, переливав якісь переливання крові, чи отримує гормональні препарати. Оскільки, додає, це може бути протипоказом для введення вакцини. Після загального огляду людина має написати згоду на вакцинацію, далі медична сестра вводить їй дозу вакцини, після чого півгодини людина має перебувати на пункті щеплень, говорить Валентина Дорош. Додає, побічними ефектами можуть бути температура та загальна слабкість. Ревакцинація після препарату Pfizer 21-28 днів. Регіональна координаторка з вакцинації Волочиського регіону Наталія Байрачна каже, людина при написанні згоди залишає свій номер телефону, оскільки на пункті на неї розраховуватимуть дозу на ревакцинацію. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.